привіт! Я за вами просто дуже неймовірно скучила. Мої крайні дні були просто жахливі. Я хворіла, ще досі, я думаю, по моєму голосу ви це чуєте. Намагалася якось писати заліки іспити, бігала по всьому місту в пошуках світла, в пошуках інтернету. Це було важко, але все ж таки, слава Богу, якось написала. У мене ще залишилось 3 екзамени, і я сподіваюся, я з ними справлюсь, не умру, і все буде добре. Знаєте, зараз я захотіла зняти це відео, щоб якось підняти настрій вам, підняти настрій собі. Одночасно я хочу показати вам взагалі, як я зараз вчусь, як я пишу екзамени, як я намагаюся все організовувати, бо з відключеннями світла, я думаю, очевидно, це робити не дуже зручно, не дуже приємно. Будемо з вами якось старатись поєднувати і моє нормальне життя, і підготовку до іспитів. Будемо якось створювати вже новорічний настрій, бо в нас вдома ще немає ялинки, моя кімната ще зовсім не прикрашена. Я знаю, що ви любите прикрашати мою кімнату. Зараз, я думаю, мені вже треба застелити ліжко, яке я не застеляла 6 чи 7 вже днів, бо хворіла. І прибрати в кімнаті, бо моя кімната – це просто якийсь треш. Щоб не помішало мене привести в порядок. Якось, мені здається, я виглядаю як мумія, яка ще не дуже добре почувається. І я думаю, колір мого обличчя прекрасно це доводить. Так що давайте вставати і підіймати один одному настрій. Тому що, знаєте, от якщо ви не бачите довго відео на моєму каналі, це значить, що я почуваюся не дуже добре. Тому що коли в мене все класно, і коли в мене вистачає часу на все, то я обожнюю знімати відео на YouTube. І це така важлива частина мого життя, моєї рутини. Так що я дуже хочу повертатись і знімати більше. Сподіваюсь, ви чекаєте, сподіваюсь, ви любите мої відео і завжди з радістю їх дивитесь. Так що все, let's go! І проведемо класно ці дні. І я сподіваюся, що разом з вами вони будуть цікавішими для нас всіх. До речі, знаєте, я ці дні дуже підіймаю собі настрій своїми такими домашніми аутфітами. Зараз я виглядаю як мішка. І ще в мене ось такі штанці. Мені зараз хочеться максимально чогось такого затишного, комфортного, так що це прям ідеальні аутфіти. Зроблю хвіст, хоча, знаєте, вставала сьогодні о 7 ранку, щоб помити волосся до відключення світла. Ми будемо разом прибирати, тому що у мене, якщо чесно, мотивації 0 просто. Моя кімната зараз, там якісь коробки, скрізь якісь ліки. Ну, але разом у нас буде більше мотивації, сподіваюся. Так що зараз включу якесь відео на ютубі і буду прибирати. Може, це мене якось зарядить, додасть мені настрою. Все буде класно. От знаєте, це був саме той день, коли ти хворієш і розумієш, що ти вже просто втомилась хворіти. Ти вже наче відпочила, бо мені здається, ця застуда була в мене якраз тому, що я надто багато вчилась, працювала і не давала собі часу на відпочинок. І організм, так би мовити, знайшов можливість полежати кілька днів в ліжку. Я подивилась серіал, який давно хотіла переглянути, закінчила читати книгу, на яку не вистачало часу, і прийняла для себе рішення вилікуватись. Можливо, для когось це звучить дивно, але незважаючи на те, що я ще трохи кашляла, сопливила, всередині себе я вже перестала себе жаліти і переключилась, так би мовити, на здорову версію себе. Ну, по-перше, я вже дійсно почувалась набагато краще, а по-друге, я втомилась лише лежати з айпадом, пити чаї і їсти. Це ідеальна компанія на пару днів, але не на тиждень. Так що я прибрала свою кімнату. Це прям пунктик, який одразу додає свіжого повітря і відчуття простору навколо. Ну і плюс, знаєте, незважаючи на те, що інколи мені просто лінь прибирати, я кажу, що це якийсь мій творчий безлад, насправді я люблю чистоту, і порядок навколо дійсно робить порядок в моїй голові. А ще, до речі, знаєте, все ж таки лінива версія мене вирішила поміряти температуру і, можливо, сподівалася, що якби вона була, можна було б знову лежати і нічого не робити. Та все ж таки я не люблю, коли життя проходить повз і я за ним не встигаю, бо якісь внутрішні чи зовнішні фактори заважають. Так що температури тоді якраз не було, і я нарешті встала, підійшла до столу, взяла свій блокнот, почала розписувати свої думки, переживання, планувати свій день, тиждень. Ви знаєте, як я це люблю і наскільки це важливо для мене. І дійсно одразу після цього я відчула такий величезний
величезний порядок всередині себе, у своїх думках, і стало набагато легше. І наступний пунктик після того, як навколо і всередині мене вже порядок, це привести в порядок свій зовнішній вигляд. Те, на що, коли ми хворіємо, ми абсолютно забуваємо, бо який взагалі сенс? Але, знаєте, стан шкіри в мене за ці дні трохи погіршився, навіть не трохи, все ж таки солодкі чаї, цукерки дають про себе знати. І ще я дійсно скучила за макіяжем. Кілька хвилин нанесення мейка перед дзеркалом мені дуже підіймають настрій. Ви знаєте, що мій макіяж максимально простий, і кількість продуктів, які я використовую, можна дійсно перерахувати на пальцях однієї руки. Але все одно із макіяжем, я думаю, кожна почувається ще набагато привабливіше, впевненіше. Ну, це якби факти. А на наступний день, до речі, я проснулася з дуже класним настроєм і почувалась також набагато краще. Ще я накрутила на ніч собі ось такі бігудюшки, які дуже зручні і завдяки яким в сумі ввечері закручуючи і зранку розкручуючи волосся, укладка займає максимум 7 хвилин. Але з кучерявим волоссям я взагалі почуваю ще на 1000% привабливіше. We always have fun throughout the day. I'll do anything to get your attention when you say you love. Як вам мій аутфіт? Я якось, знаєте, вчора провела вечір за аналізом своїх думок, взагалі якось так за самокопанням, як це називається. І сьогодні, незважаючи на те, що погода за вікном просто жахлива, це, знаєте, ми там переписуємося в наших чатах з дівчатами, вони мені оце скидають сніг, а я у себе бачу тільки мокрий дощ. Але все ж таки все одно я одяглась, вирішила одягти таку кожану чорну спідницю і боті, зробила укладку. І зараз хочу пройтись трошки десь в центрі і повчитись, і погуляти. Так що все, аутфіт мені подобається. Начебто макіяж та укладка також. Дивлячись на дощ, я не думаю, що мої ці кудрі протримаються довго. Але все ж таки, знаєте, відчуття самої себе з кудряшками і без, нібито зовсім різні люди. I've been out of my head, can't get out of bed. Too much on my brain, but got it good, can't complain. It's like I'm losing my mind. Тоді я купила деякі подарунки рідним, друзям, ще зайшла в один шоурум, і мені дуже сподобався цей костюмчик, вирішила його собі також взяти. А потім я розуміла, що вдома немає світла, і зайшла у заклад на обід. Сьогодні день з кафешки в кафешку. Я тут іду зі своїми покупочками. І зараз хочу ще зайти в іншу кафешку. Ну, а що, для атмосфери, знаєте. Бо вдома все одно немає світла. І я думаю, що буду робити вдома. Похожу, погуляю. І це, мені здається, дуже правильне рішення. Бо, я думаю, я буду почуватись набагато краще так. І я вже прийшла додому, поміряла ще раз цей костюм, який сьогодні придбала. Мені просто неймовірно подобається. Якось, знаєте, я давно дивилась на костюм з такою флісовою тканиною і дуже рада, що я його побачила, поміряла. Вдома якраз вже є світло, є навіть трошки раніше, ніж воно мало бути. І зараз мені ще треба повчитись за ноутбуком, тому що мені було лінь брати, тягати ноутбук із собою, він у мене важить 3000 кг. Все ж таки з айпадом ходити набагато комфортніше і зручніше. І потім в мене ще танці. Взагалі, сьогодні якийсь максимально класний день, тому що дійсно останні дні, крайні дні, краще говорити крайні, останні це
страшно, тому що крайні дні були якимись важкими емоційно, морально. А сьогодні я просто цілий день робила те, що я люблю. Я люблю знімати відео, я просто обожнюю знімати відео. Це просто важливо, знаєте, в моменти, коли вам важко, повертатись до того, що ви любите. Просто треба в якийсь момент зрозуміти, що ти, виключно ти, керуєш своїм настроєм. І треба відкинути все те, на що ми не можемо вплинути, бо, ну дійсно, камон, я не можу вплинути на відключення світла, але я можу вплинути на свою реакцію. Я, наприклад, можу продумати свій план дня так, щоб робити все те, на що мені треба світло, якраз в моменти, коли воно є, і в моменти, коли його немає, використовувати якісь вже завантажені мною джерела, гуляти на вулиці, я не знаю, робити щось, для чого просто не треба електроенергія, не треба інтернет. Складаємо цю прекрасну річ в шафу і трошки повчимося, і далі в мене танці. А ввечері, можливо, якась книжка чи завантажений серіал. Я вже собі завантажила, знаєте, на Netflix на всяк випадок, щоб не сумувати оце. А взагалі, мабуть, сьогоднішній день робили кудряшки. І хоча вони вже зараз так майже відсутні, але все ж таки це був просто неймовірно класний атрибут дня. Такий муд-бустер, я б назвала. Wake up to you in the morning. You tell me how you're feeling. Seem like your body don't know how to hold. Зараз на вулиці така класна погода. Я вже тільки що зробила зарядку, медитацію, афірмації. Просто в мене такий максимально духовний ранок. І зараз іду снідати, а потім буду готуватись до екзамену. Бо сьогодні о 2:00 у мене екзамен, ще там треба повирішувати якісь тести. Але сподіваюся, що день пройде класно. І знаєте, оцей сніжок тут на вулиці, він мене замотивував сьогодні після екзамену прикрасити свою кімнату і зробити вже її такою новорічною. Я знаю, що ви цього чекаєте. Я також цього дуже чекаю і думаю, що це якраз буде класна мотивація мені на екзамен, знаючи те, що після його завершення я з'їм щось смачненьке і прикрашу свою кімнату. The end of the year. Everywhere on TV, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be with. Додому писала екзамен з економіки підприємства. Там писала у людей, мамних знайомих, в них не вимикають світло. Боже, на вулиці така прекрасна погода, іде сніг, якось зовсім не холодно. Я ще в такому флісовому костюмчику тепленькому, то я збираюсь піти додому пішки. Сподіваюся, я не змерзну, не заболію. Але просто так класно! Можна ловити язиком сніг, але я думаю, краще не треба це робити. Вдома, дивіться, яку я класну штуку собі купила. Це в мене в планах з'їсти ввечері, після того, як ми з вами трохи прикрасимо мою кімнату. Мені хочеться достати свою ялинку невеличку, поставити тут поруч, просто якісь гірлянди на батарейках повісити. Я думаю, це буде дуже класно. Я тут одягнула свою піжамку, вирішила зробити таку зачіску класно. І зараз, мабуть, вімкну якусь таку різдвяну музику. І щось з вами зробимо. У мене тут весь рік лежали ось ці новорічні прикраси, через які в мене не закривалась ось ця шухлядка. Так що достаємо. Вау! Це така гарна гірляндочка. Олень.
December nights, kissing under bright lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing I'm missing is you, darling, you, yeah, you. The only thing I'm missing is you, darling, you, yeah, you. The only thing I'm missing is Зрозуміли, я вирішила використати всі гірлянди на батарейках, які знайшла у себе вдома. До речі, розпутувала я ці ліхтарики, мабуть, хвилин так 20, але все ж таки вийшла, і я дуже цьому рада. І я вирішила прикріпити їх так само, як минулого року, під моїм вікном. І, якщо чесно, абсолютно забула, як я це тоді робила, як я їх клеїла. Так що відкрила своє ж минулорічне відео на YouTube, щоб переглянути і нагадати собі. Взагалі, я інколи дуже люблю передивлятись старі відео, особливо новорічні. Навіть мої ж відео дуже підіймають настрій. Взагалі, знаєте, я думала, що новорічний настрій до мене у цьому році зовсім не прийде, та все ж таки вийшло інакше. Дійсно, гуляючи під снігом, прикрашаючи кімнату, слухаючи новорічні пісні, я все ж таки почала потихеньку відчувати всередині цей New Year mood. І дійсно, я дякую погоді, снігу та в першу чергу собі, що взяла відповідальність за свій настрій, і в результаті все склалось так добре. Прикрашати кімнату до Нового року – це 100% одне з моїх найулюбленіших занять. І дійсно зараз почуваюся якось дуже добре. Мій заряд зараз дійсно дуже класний, і я бачу, як це впливає на всі сфери мого життя. Просто мені здається, якщо повернутися до того мого стану, з яким я починала це відео, коли я сиділа тут в ліжку, була максимально просто в якійсь апатії, і подивитись на мене зараз, то мені здається, зараз я такий вже енергетичний комочок якогось позитиву. І дуже хочу передавати цей позитив вам. Сподіваюся, він якось через екрани переходить до вас. Я зараз якось максимально відчуваю, що моя позитивна енергія, яка якимось чином таким акумулювалася всередині, завдяки тому, що я приділяла увагу своїм улюбленим справам, що я все ж таки давала собі час на відпочинок, що я одужала. Я кашлю, але все одно, я думаю, я одужала. Що я дійсно повернулася до того, що я люблю. Наприклад, що я знімала цей влог, це відео. Ця енергія, вона також притягувала якісь інші позитивні моменти. Наприклад, незважаючи на те, що я писала всі ці екзамени ці дні просто в жахливих умовах, в плані світлом, з цим всім бігала, шукала, то все одно, наприклад, оцінки, які мені приходять, я ними дуже задоволена. Я рада, що там мені, наприклад, попадається ця задача в темі, в якій я орієнтуюсь, ще щось. І я якось сама стараюсь створювати якусь таку магію в своїх днях. Наприклад, навіть оця прогулянка сьогодні під снігом, я могла з легкістю там визвати таксі, щоб швидше бути вдома, а не йти під цим снігом, що можна ще більше захворіти. Але все ж таки я вирішила класно провести час. Через 6 хвилин вимкнуть світло, але в мене є скачана книга на iPad, яку я буду читати. До речі, читати на iPad дуже зручно, особливо так про відключеннях світла ввечері, бо я не знаю,
знаю, як люди читають звичайні фізичні книги, тому що для моїх очей це дуже важко, наприклад, читати біля свічки, читати біля лампи, все одно ніяка лампа не дає достатнього світла. Боже, моя чолка зараз виглядає так погано, мені треба мити волосся. І завтра треба вставати раніше, щоб встигнути помити волосся до відключення світла. Але бачите, мені здається, видно, що я до цього стала вже ставитись трошки лайтовіше. Так що ще класно проведемо вечір. Завтра вже буду продовжувати готуватись до екзаменів наступних. У мене ще буде усний екзамен з англійської. О, давайте ще відкриємо з вами цю вкусняшку, поки є світло. А там всередині, мабуть, ще якісь штучки. Все, треба ставити чайок. Такі класні штучки, мабуть, вони також шоколадні, бо я ще не пробувала. Perfection. До речі, напишіть в коментарях, чи ви вже прикрашали вашу кімнату, і як вам те, як я прикрасила свою кімнату в цьому році. Бо мені здається, це трошки схоже на минулий рік, але мені все одно дуже подобається. Це відео вийшло довгим, насиченим і дійсно новорічним. Я сподіваюся, воно вам подарувало класний настрій і трохи розслабило. Дякую вам за перегляд. Я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До скорих зустрічей.